На початку змагань ніхто з учасників навіть не здогадувався, що на шляху до перемоги стануть погодні умови. Хвилювалась і перед своїм першим стартом ведуча спортивних новин нашого телеканалу Олена Назаренко. Незважаючи на декретну відпустку, Олена активно готувалася до виступу на САПі. Я почала ходити тут займатися тричі на тиждень, як спортсменник тренування. Ось, а цього разу почула, що будуть змагання, вирішила спробувати. Перше в житті беру участь в змаганнях. Хоча я спортивний журналіст, третину життя пишу про змагання, а ніколи не змагалася. Ну, от вирішила, час починати. Олена знала, що не зможе скласти конкуренцію професіоналам, тому поставила перед собою завдання просто дістатися фінішу. Головна задача – це просто фінішувати. Дістатися фінішу – вкладений час. Тобто я вважаю, що я не зможу конкурувати з професіоналами, тому просто дістатися фінішу вчасно. А ось чим захопила ця дошка? Чому сподобалось на ній ходити? Ну, по-перше, тому що ти одночасно і займаєшся спортом, і отримуєш задоволення від неймовірної природи, від краси цього, яку ти бачиш навколо, і в той же час ти прокачуєш все своє тіло. На САПах спортсмени мали подолати 14-кілометрову дистанцію. Олена впоралася за 3 години і серед дівчат фінішувала 4-ю. А ось атлетам на каяках було трохи складніше, адже вони повинні були пройти 30 кілометрів навколо Хортиці. Маршрут традиционный, это Хортицкая кругосветка. Для гребли это, можно сказать, марафон, 30 километров большая дистанция. Победители пройдут ее где-то примерно за 3 часа. Вот. Но ребята, которые гребут для себя, 4-5 часов – это реальное время финиша. Лимит прохождения у нас 6 часов. Нюанс на воде может быть только один. Да, вы из гребца превращаетесь в пловца. Да. Да, поэтому мы всегда заботимся о безопасности. С нами идут катера сопровождения, в том числе катер МЧС, с медиками, со спасателями. Ну, за все время гонок у нас таких ситуаций не было. Окрім того, що спортсмени мали пройти по воді велику дистанцію, до фінішу необхідно було ще пробігти 800 метрів. І ось першим завершив змагання киянин Олексій Сидоренко. Я участвовал на первой шлях носить, когда был, еще в 2016 году это было. Я выступал только в классе байдарка, каяк-одиночка, был тогда второй. Сегодня, в этом году, приехал на САПе, ну и как бы это, подтвердил, что номер один, я сегодня первый. Ну не скажу, что сложно, но было, конечно, порывистый ветер, когда выехали, уже ехал назад. Ну, а так, більше, мабуть, я устал біжати, тому що кілометр біжав. Ну, нічого, зато согрівся. Цьогоріч у козацьких перегонах вперше взяв участь представник Білорусі Антон Супрунюк. На дошку САП став 3 роки тому і захопився цим видом спорту, адже дуже сподобалося ходити по воді. Незважаючи на прохолодну погоду та досить довгу дистанцію, спортсмен залишився у захваті від запорізьких змагань. Мне понравилось. То есть, ну, это, как правило, вот такие вот вещи, они, может, чуть-чуть тяжелее, но необычные и добавляют каких-то эмоций, добавляют впечатлений. То есть, ну, это по-своему делает ее интересной, запоминающейся, яркой. Мне сложно, потому что я не гребу где-то уже 3 месяца, вот, не соревнуюсь, поэтому для меня очень сложно было в этот раз. У своїх категоріях Олександр Сиромятніков, Анастасія Щолочкова, Олександр Крилаш, Дар'я Критіна, Костянтин Марченко та Олександр Дмитрук, Олексій Шапошник та Альона Манич завоювали золоті нагороди та призи від організаторів. Юлія Пасько, Кіра Овес, Віталій Подолян, ТВ5.